Він завжди мріяв стати лікарем. У мене не було в дитинстві вагань, яку професію вибирати. На своєму шляху побачив чимало хвороб та смертей. Коли я почав працювати онкологом, то захворювання, кількість захворілих в нашій області, Львівській, було в два рази менше, ніж зараз. Але і не мало зцілень від Бога. Деколи ми по логіці своїй лікарській можемо сказати, що з хворим питання досить песимістичне. Потім зустрічаємося через певний час, він прекрасно себе чує. Про благородну, але складну професію медика. Як ідеш в операційну, то просиш Ісуса Христа, щоб він використав тебе як інструмент. Дивіться у програмі «Інша сторона».